За словами організаторів, ця акція – символічний заповіт від старших поколінь молодшим – цінувати мир і життя, вміти захищати батьківщину. А кожне висаджене іменне дерево – це символ народження нового мирного життя. Це не посадка деревів, ні. Це завіт любові нашої землі з нашим поколінням, яке підростає, яке приймає цю любов к нашей земле. Этот патриотизм сохраняет, защищает, любит и облагораживает свою родную землю, неньку Украину. Найстарший учасник акції – ветеран Другої світової, 93-річний Зельман Єлевич. Учасник бойових дій, котрий пройшов війну від самого її початку до кінця, виявився ще й неабияким садівником. Дерев посадив багато і хочу дати маленьку вказівку. Мене навчили, коли садять дерева молоді, треба багато гілочок лишніх позрізати, щоб коріння укріпилось. Вправно працювали й нинішні герої – атовці. І не самі, а з дітьми. Маленька Настя у свої 4 професію тата знає чітко. Мій тато – герой. І удвічі більшою за неї лопатою дівчинка вправляється не гірше, ніж іграшковою. Мені не важко працювати. Ти вже коли-небудь садила дерева? Ну, я колись зілюшую, там виривала, а коли встала, то там виросли маленькі лепісточки. Загалом на алеї цього дня висадили 8 десятків кущів і стільки ж дерев. Це липи, горобини, а чільне місце відвели дубові. Молодь задоволена, кожен почерпнув для себе щось корисне. Патріот України – це для кожного своє, він сам має вирішити, яким саме патріотом стати, що він має зробити для своєї держави. Хтось може посадити дерево, хтось може зробити власну гарну державу, яка буде квітнути. Три обов'язки для чоловіка – посадити дерево, побудувати дім, щоб син був. Це один із цих пунктів. Я думаю, його виконую. Це буде дуже гарним вчинком для мене. Після роботи ж учасники свята частувалися козацьким кулішем, а молодь отримала подарунки.